Я хочу розпочати з часів Яру, тому що це, направду, видатний і важливий населений пункт на Донбасі. Я кілька своїх міркувань от виголошу, а ви скажете, наскільки це має сенс і на що варто ще додатково, можливо, звернути увагу, тому що ви, як людина військова, однозначно бачите ситуацію дещо по-іншому, ніж ми цивільні. Отже, чи можливий Донбас? Зокрема, неодноразово говорилося про те, що, ну, не просто тому, що це наша територія, але наша оборона на Донбасі, вона насамперед ґрунтується на щільній забудові і на великій кількості населених пунктів. Кожен населений пункт сам по собі є таким значним форпостом оборони, тому що там є підвали, там є якісь укриття, там є за що зачепитися, це не голе поле. І відповідно, поки ворога стримуємо на Донбасі, доти фактично, що тримається в ширшому сенсі українська оборона. З кожним наступним просуванням до наступного населеного пункту ворог, от зрозуміло, що долає ці лінії оборони на Донбасі, і рано чи пізно вони можуть закінчитися. Звісно, ми не передбачаємо такого сценарію, але вони можуть закінчитися, і ці населені пункти, і тоді з'явиться певний оперативний простір. Того, щоб це не сталося, будуються зараз лінії оборони, але в всіх цих лініях оборони часів Яру, зокрема на Бахмутському напрямку, має важливе значення, тому що це, направду, велика, видатна, значна висота, з якої, ну, фактично, що отримавши яку вору, далі десь отримує доступ до Костянтинівки, а Костянтинівка – це вже прямий вихід до Краматорська та Слов'янська, і вважайте, що північ Донеччина таким темпом закривається. От, власне, якщо коротко, в чому полягає значення часів Яру і чому так багато уваги саме до цього населеного пункту? Давайте розбиратися детальніше. Те, що я кажу, воно, як то кажуть, має сенс? Воно має абсолютний сенс і абсолютно справедливі є ваші зауваження щодо важливості часів Яру. І фактично часів Яр є таким важливим ключем для оборони Краматорсько-Слов'янської агломерації, елементом якої, до речі, є Костянтинівка, незважаючи на те, що вона так трошки віднесена у просторі на південь. Давайте не забувати, що Костянтинівка, чому це важливо, це в тому числі і логістична рокада, якою забезпечується підтримка наших військ, які воюють в сіверському виступі. І охоплення з півдня цього виступу, саме сіверського, воно має велике значення для противника. Тобто, якщо ми говоримо про можливість ведення бойових дій вже безпосередньо в зоні Краматорсько-Слов'янської агломерації, це означає, що ми остаточно мусимо полишити Луганщину, навіть формально. А з урахуванням того, що противник зараз відчайдушно рветься на півночі в районі Тернів, ми маємо усвідомлювати те, наскільки складною є ситуація, коли противник намагається взяти сіверський виступ, тиловою опорною базою якого є саме Слов'янськ-Краматорськ, в оперативне оточення. Саме в оперативне оточення. Тому що противник не полишає своїх спроб наступати на Лиманському напрямку так само. Тому ситуація в часу Яру може серйозно вплинути на розвиток подальших активних бойових дій на цьому напрямку. І про це треба говорити відверто. І саме тому такий противник так відчайдушно рветься вперед. Саме тому противник, не рахуючись втратами, лізе і лізе, намагаючись досягти, ну, хоча б якоїсь переваги над нашими силами. Як про це говорили, знаєте, якщо навіть подивитися зараз на карту Deep State, якою ви так само користуєтеся, я дивлюсь на неї як таким наочним прикладом, ми бачимо, наскільки непрямою є зараз лінія бойового зіткнення саме в районі часів Яру. Ми бачимо, як відчайдушно. Непрямою, пане Сергію. Прошу? Про що це свідчить, що вона є непрямою? Це свідчить, що противник намагається в будь-який спосіб виконати так звану подвійну задачу, то, про яке говорять зараз останнім часом дуже багато. А саме прорватися на флангах, тобто створити передумову так званого оперативного оточення часів Яру, або, і він це робить так само, тиснути на з фронта на часів Яру, тобто на якомусь з цих напрямків вони сподіваються досягти якогось результату. Як буде це виглядати, побачимо. Це три напрямки, от те, що ви виділяєте. Якраз три стрілочки, які тут виділені, вони є цими трьома напрямками, так? Трьома напрямками, абсолютно правильно. І знаєте, є така фраза «рветься там, де тонко». Так от противник зараз намагається нащупати ці тонкі місця в нашій обороні. І це стосується не тільки часів Яру, а й багатьох інших напрямок. Там і на північ Тикліщівки, і
західніше Авдіївки, і Новомихайлівка, і Красногорівка Донецької області, і Мар'їнка, і так далі, і тому подібне. Тобто противник зараз відчайдушно намагається досягти будь-якого результату. Ну і Часів Яр для нього є зараз ключовим елементом подальшого успіху. І саме тому вони зараз, не рахуючись втратами, не рахуючись наявними ресурсами, кидають в бій все, що можливо для того, щоб здобути цей результат, щоб створити передумови в майбутньому для проведення, як вони думають, масштабних оперативних наступальних операцій. Пане Сергію, однак, навіть якщо дивитися на ту ж карту Deep State, то за останню добу ми спостерігаємо от значне погіршення саме якраз таки на флангах. Тобто, ви кажете, там, де тонко, там і рветься. В принципі, от, знаєте, спілкуючись з військовими, я чую таку тезу, що ворог там, де він ще не мав би бути. Тобто це ще не літній наступ. Безсумнівно, що Часів Яр до боїв серйозних за місто і за цю висоту ще йти противнику, ще багато чого буде тут, багато ресурсів російських буде покладено. Але те, що росіяни вже зайшли на висоти і от просуваються по флангах цього населеного пункту, ось це якраз таки викликає певну, ну назвімо так, пересторогу. Тобто в очікуванні майбутнього літнього наступу росіян. Ми згодні, що вони зараз, ну як мінімум, не там, де вони мали бути? Ну, безумовно. Безумовно. Єдине, знаєте, я хочу зробити зауваження. На мою думку, літній наступ – це є одним з елементів інформаційно-психологічної операції, тому що саме зараз противник робить відчайдушні спроби прорватися. На літо я боюся, що він буде просто зализувати рани і поповнювати ті втрати, які він отримає, ну, в тому числі внаслідок просування або намагання просування в район часу Яру. Ці флангові атаки, відчайдушні флангові атаки, вони мені нагадують, власне, Авдіївку. Адже ситуація там складалася саме так, і, знаєте, знаючи пристрасть російського військового командування к шаблонам, я би сказав так, що зараз вони особливий акцент роблять саме на флангових операціях для того, щоб поставити Часів Ярське угрупування Сил оборони України в положення подібне до Авдіївського, для того, щоб отримати можливість безперешкодно наносити удари по цьому місту, в тому числі з використанням великої кількості крилатих авіабомб або керованих авіабомб. Тобто повторити авдіївський алгоритм, так як вони робили це в Авдіївці, зробити це так само в Часів Ярі. Наскільки в них це вийде, питання дискусійне. Чому? Тому що ще місяць назад я міг би сказати, що воно в них вийде. На сьогоднішній день ситуація хай поступово, хай повільно, але змінюється на користь України з точки зору забезпеченості ресурсами. Підкреслюю, я не кажу про людські ресурси. Тут я просто не маю якихось позитивних висловів, а нецензурні вислови не допускаються в цьому форматі відносно того, що ми робимо самі з собою відповідно відносно змін по закону про мобілізацію. Люди нам потрібні. Люди нам необхідні. Можна вирити будь-які окопи, будь-якої там далі глибини, широти на верхній межі інженерної майстерності, але якщо ті окопи не забезпечують відповідну кількість особового складу, то грошим ціна. Ну то таке. Тому на сьогоднішній день ми можемо з таким певним дуже стриманим оптимізмом говорити про те, що противник може не досягти своїх цілей щодо захоплення Часів Яру. Хоча ситуація може змінитися, і хто знає, тому що сили і витримка наших військ так само не безмежна. Коли на тебе здійснюється наступ сил противника, який в 5-7 разів тебе перевищують, тримати позицію досить складно. Я тут, пане Сергію, трішки не зрозумів, тому що загальний такий тренд, ну навіть те, що ми бачимо навіть на мапі, так, він показує, що росіяни просуваються. А ви натомість говорите сторонню фразу, взагалі в іншу, розвертаєте інший бік, що зараз ситуація навпаки покращується для нас. То поясніть, що тут я не зрозумів. Я думаю, Все правильно, але і власне я хотів проілюструвати це намаганням противника так відчайдушно рватися вперед, не рахуючись втратами. Про що власне йдеться? Якщо ще в кінці лютого, на початку березня, ми говорили про співвідношення, індикативне співвідношення пострілів 1 до 6,
український один постріл на 6 російських пострілів. На сьогоднішній день ми говоримо про зменшення такого розриву, і я можу і висновок підтвердити словами президента, який говорить, що власне ми зараз накопичуємо ресурси, які дозволяють нам вести оборонні операції, достатні для того, щоб підтримати лінію фронту. І давайте будемо об'єктивні, ситуація зрушила з мертвої точки, і ми нарощуємо поставки боєприпасів, ми нарощуємо поставки техніки. Підкреслю ще раз, це не стосується особового складу, який нам так конче потрібно, але це наша внутрішня проблема. Тому ситуація змінюється, і ми бачимо, що противник змушений зосереджуватися тільки на окремих ділянках фронту, де він може собі дозволити таку шалену концентрацію ресурсів. Чи чули ви щось про якісь активні бойові дії в районі Куп'янського напрямку? Ну, я давно вже не чув, там противник веде активну оборону, попри те, що Куп'янський напрямок, якщо так подивитися по пріоритетності і наближеності до кордону з Російською Федерацією, має бути одним з пріоритетних точок. Чи чули ми про якісь серйозні наступальні дії в районі Роботинського виступу протягом останніх днів? Так само ні, тому що противник не може забезпечити потреби наступальних дій на всіх ділянках одночасно. Тому зараз все, що вони роблять, вони концентрують свої зусилля на виокремлених ділянках фронту. І одна з таких критичних ділянок є напрямок часовий яр, де противник може досягти переваги. А може ні. Тому я власне і кажу, що противник спішить з огляду на те, що він прекрасно усвідомлює, що ситуація з забезпеченням і з підготовкою і або можливості здійснення оборонних операцій з української сторони певною мірою покращується. Покращується саме у контексті постачання нам боєприпасів, наприклад. Боєприпасів і озброєння. І озброєння, тому що, знаєте, хибною є думка, що все, з Америки вже нічого не надходить. Хибною є думка, що наші союзники припинили повністю постачання на озброєння бойової техніки. Техніка надходить. Останні заяви, в тому числі німців, про передачу нам мардерів, свідчить саме про це. Ми говоримо про постійні транші, хай вони, знаєте, деякі країни не дуже люблять їх афішувати, але це не означає, що техніка озброєння не надходить. Навіть такий цікавий факт, який я читав, що американці передали нам там 5000 автоматів, там ще купу конфіскованого майна іранського походження, яке було захоплено при проведенні там контрпіратських операцій. А вибачте, 5000 автоматів – це в середньому забезпечення стрілецької продукції цілої бригади. Хіба це погано? Ну так, бо так, і коли ти перекладаєш ці цифри на реальні можливості, та це непогано.